остался, ничего. Это же не то, что она вообще ослепла. С одним бы допела. Перейдем к оценкам. Розпочинала наша учасниця з команди Face on Up Table, Женечка. І, власне, для неї ваші бали, нагадую, максимум один бал в цьому раунді. Фагот. Один. Дякую. Сергій Писаренко. Сергій Писаренко, один бал. Сергій Васильович Кузін. Я теж поставлю один, тому що... Три бали з трьох можливих. Це результат команди Face on Table за перший раунд. Переходимо до матчу. І поскольку наше журі, видимо, оцінювало шоу в этом исполнении, і вам аттракціонів не хватало, треба було вот эту учасницу поместить в куб, тогда бы мы получили вторую серію. Но, тем не менее, Белка старалась. Оцените ее, пожалуйста, старання. Фагот. Незалежно від того, що помарочки маленькі були, я розумію, що розкачуватись треба. Нібито все було зроблено. Один. Да. Сергій Писаренко. Не знайшов різниці між учасницями, теж один. Да-да-да-да-да. Один. Сергій Васильович, і що? Ну, я создам хоча б якусь видимість інтриги, тому що різниця в один бал, я думаю, всім по силам. Я поставлю ноль, але исключительно із стратегічних соображень. Белочка, ви мені дуже понравились. Не розправляйте. Перший раунд завершується з рахунком 3-2 на користь Face Mob Table. А все ще попереду. Не перемикайтесь. Раунд номер 2. Серег. Я вот думаю, например, что там точно наконец-то будут какие-нибудь сердечки и ангелочки. Я думаю, что там будут Микки Маусы и Дональды Даки. Да ну, Дональды Даки. Ты еще скажи, что этот, как его, Спанч Боб. Або с Люка Бобер там будет, я не знаю. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Мне хочется какой-то романтики. Ми можемо вічно говорити про те, які малюнки будуть на трусах учасників другого раунду, який називається «Операція депиляція», але зважаючи на те, що першими в цьому раунді розпочинають хлопці Маші Єфросіні. Я їх ще не успіла розсмотрити, якщо чесно. Назва команди «Дрес-код», то я думаю, що у нього на трусах буде «Блек Тай» і «Метелик». Другий раунд «Операція депиляція». Співай, якщо можеш. Всім привіт. Реально, ребята, я не в курсе, что будут делать. Дали халат, наверное, в душ. Увидимся. Итак, Капа, ты помнишь, что 2 минуты ты поешь. Пою. Поешь хорошо, зарабатываешь высокие баллы, а на остальное не обращай внимания. А что? Я тебя умоляю, много крови, мяса. Музыка! Те худе лиця, Сташка зі школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, після комісії до армії возьмуть, а я не буду лусти тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кіно піти, це дощ перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кудись піти, це дощ перевіряєш. Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кудись піти, все ти ж перевіряєш зошити. Це дрес-код.
это дресс-код, baby, yeah. Да! А можешь сам себе отодрать это? Нет, только это надо делать резко. Резко? Да. А давайте медленно так. О, боже. Ладно. Тра-там! Если бы в жюри были девушки, понимаешь, ты мог бы сейчас изгаляться. Ай. А у нас мужики, причем абсолютно натуральные мужики, которые да вот я, этим Маш, вот тебя, голым тебя, пупком не возьмешь. Меня, Капа, голым пупком уже давно не возьмешь. Ну уже голые. Тебе еще работать и работать 20 лет в шоу-бизнесе, чтобы меня потянуть. Ну ладно, это... Фагот. Я б реально ніколи б на це не погодився. Ну, мені так здається, хоча не знаю. Молодець, співав добре, правда. Сергій. Якщо йому таке подобається, дівчат треба в латекс одягатись. На парні виривають голосом, поет, потім дориває сам на себе все это. Так признайте, що є в шоу-бізнесі терпіливі мужчини. А, якщо він такий. Да. Якщо він іной. Сергей Васильевич. Маш, я думаю, что все-таки вот налицо абсолютная победа теории Дарвина о том, как постепенно и скоро... Вообще, я уже не помню, когда я видел в этом конкурсе волосатого мужчину. Все такие гладкие, как прям поверхность лакированного стола. В любом Мы случае, пел действительно здорово. Спасибо. Полное было ощущение, что наслаждался этим процессом, спасибо, а не испытывал проблемы, поэтому... Посмотрим, каким оценкам это приведет, и посмотрим... Выдержит ли наш конкурент это? Посмотрим. Всем привет, меня зовут Виталик Адамский. Не знаю, что будут со мной делать, но мне уже страшно. Болейте за меня. Я тобі пропоную набиратися терпіння. 2 хвилини тобі треба витримати і співати. 30 секунд перших, ніхто тебе зачіпати не буде. Потім бережись. Дівчатка, ви готові? Віталій, ти готовий? Зал готовий? Я готовий! Маестро, музику! В этом мире я гость непрошенный, отовсюду здесь веет холодом. Не потерянный, но заброшенный, я один на один с городом. Среди подлости и презрения и суда на решение острое есть прекрасная обстоятельство. Я люблю тебя, это здорово. Это здорово. Сегодня, конечно, сдохну я. Я не знаю, что будет дальше мне. Я люблю тебя, это здорово. И неведомо я, забыть я. Я, конечно, люблю вас, девушки. Вы такое мне сделали сейчас. Я люблю же вас, это здорово, это здорово, это здорово. Я дивився, як з'являвся оцей от, я не скажу, під оці от краплі мужності у тебе на обличчі під час виконання. Я дивився, як в тебе м'язи скорочувались після кожного відрива. Що думав в цей момент Фагот? Зараз почуємо. Фагот цей момент не міг думати взагалі. Мені було боляче за нього, напевно, що просто, знаєш, я сидів і на собі відчував ці штуки, ці скорочення м'язів, знаєш. Дякую. Сергій Писаренко. Я, знаєте, взагалі представив, то есть... Поймали партизаны немцы.
Вот, сидит он в кресле. Ты натекаешь, что наши помечницы фашисты? Да-да-да. Они рвут на нем волосы, два гестаповца, он им поет: «В этом мире я гость непрошенный». Сереж, дякую за коментар. Но пел клево. Спасибо. Я должен сказать, что потрясающее выступление. Песня Николая Носкова в исполнении Александра Серова, которая сейчас прозвучала, была великолепной. Тут никак невозможно было по-другому. Особенно я себе помечал, потому что я работаю с музыкантами, и просто учиться надо. Обстоятельства! Это здорово! Такой эмоциональный порыв, накал только слова, при помощи слова, этого. Сергей Васильевич, слова-то вообще были авторские здесь. Да, да, были, правильно Ваш сказал, авторские те, был, поэтому хлебсом пахло. Я теперь знаю, как добиться от наших певцов украинских в нужных местах повышенного уровня эмоциональности. Драть с них кожу гадов прямо на сцене. Вот такой мы. Молодец! Сейчас посмотрим, какую из физиологических особенностей лучше оценит жюри. Оценки для команды «Дресс-код». Фагот. Ну, я б, максимум до речі, 2 бали. Я розумію. Я б навіть не сказав би, що виконання було як-то, ну, знаєш, набагато гірше, ніж Бронюк. Нормально виконав, а да? Чого? Да. Круто. Тому 2 бали. 2 бала. Молодець. Сергій Писаренко. Ну, підготувався парень, звісно, к заданню, чувствується. 2 бала. 2. Єсть. Сергей Васильевич, вы сегодня неблагосклонны к моей команде. Почему-то. Нет, Машенька, я благосклонен. Ну, в первую очередь, я благосклонен к вам. Кто бы там возле вас не вился, как в данном случае. Я... Два! Немного, немного подработала, подкорректировала. Можно было сделать. А мы волосы драли людям, зачем? Впереди еще 2 конкурса, мальчики. Итак... Путем несложных телодвижений и твоих страданий мы заработали целых 6 баллов. Да! А можно, можно від нашей администраторы, можно від нашей команды организовать 4 тайских массажистки и 2 стриптизерши жюри, чтобы объективность была? 3, Сергей, 3 в этом конкурсе. 6! Серьез, тебе... Окей, з нашого боку учасником другого раунду був Віталія. Віталія старався. Оцінки для Віталія. Фагот. Серега, після того, що зробила зараз Маша, ти повинен підтримати свою команду. Зроби да. щось. Да, Серега, пожалуйста. Щось схоже. Он просто давно хотел это сделать. С самого начала, когда увидел, как костюм расположен на теле. Я просто боюсь, если бы я скинул штаны, мы бы отримали одни нули. Честно скажу, авторский вариант мне даже сподобався больше, чем оригинал. 2 балла. 2 балла. Сергей Писаренко, ваши баллы. Да, но я поверил в переживания этого парня, знаете, и поэтому за текстом уже не следил, скажу вам честно. Поэтому тоже 2 балла. 2 балла и Сергей Васильевич Кузин. 2 балла безоговорочно. Чист, чист. За результатами 2 раундов поки что попереду Face Mob Table 9-8. Але це не розрив, зважаючи, що попереду 3-бальні та 4-бальні раунди. Тим более, що ми вас обскачем далі. 3-й раунд. Панове, 3-й раунд, який називається «Соло на бику». І, власне, головна дієва особа цього раунду – це Валера. Кажется, твои начинают. Да. Face'em up table. Up table. Хорошо. Так что они, в общем, привыкли к тому, что они face'em up что-то дубасится. Соответственно, моя подготовка Валеры будет для них жизненно не опасна. Сейчас. Что ты... О! Ну что, Валера, как тебе это? Нравится. Вот запомни эти движения. И круто, круто с ними. Давай, давай. Все, Валера готов. Удачи вашим, Сережа! Якщо ти думаєш, що якщо Валерій перед лицем махнути червоною шматою, то на нього це надто впливає, то я тобі скажу, що найбільше на нього впливає зелена травичка та якась молоденька курівенька. Тож весна, Маша. І я знаю, що буде найбільше реагувати не на червону трявку, а на учасницю домой. Від команди Face Mob Table, яка все. Вже виходить все. Під ваші обласки. До речі, Валера їх теж любить. Всем привет, меня зовут Яна, впереди у меня очень важное испытание, и несмотря на то, что против меня играет парень, я этого не боюсь, и моя команда победит!
Сонце, твоє завдання, якщо навіть не 2 хвилини, чого я дуже хочу, то принаймні якомога довше протриматися в сідлі, не існуючому на цьому бичку. Ти маєш відспівати 2 хвилини, ти маєш не збиватися. Перших секунд 30, нічого тобі не буде заважати це виконувати. Але я хочу нагадати, що цей раунд оцінюється уже в 3 бали. І тому дуже важливо, щоб ти з відповідальністю поставила до цього завдання. Окей? Ти готова? Да. Точно? Точно. На БК раніше їздила? Звісно. Ну то з дебютом тебе мала. Зал готовий, я готовий. Маестро, музика! Добре, що тобою шибануло, що аж туфлі позлітали. Вставай. На то не бий, Серега. Стій на краю і дивися ніжними очима в бік журі. Олег, які твої враження від побаченого? Хороші враження. Тому що я, знаєш, я почав хвилюватися, коли, знаєш, зрозумів, що вона може настільки зосередитися на пісні, навіть не на пісні, а на боку, що не дойде до приспіва. Тому що я вже реально, якщо заліз би на нього, якщо б дійшло до приспіва, я вже співав би не «Simply the best», а «Simply the big». Сережа Писаренко. Ні, по позі участницы у меня было полное ощущение, что она ему на ухо шепчет: «Миленький, пожалуйста, чуть помедленнее, пожалуйста». Вы поняли, да. Второе. Но для меня было логично, что сейчас этот бык я увидел в команде 2 юноши. И думал, что вот этот здоровый парень будет делать это сегодня. Что же случилось? За что вы послали бедное дитя на этот бой? Она умеет с ними спілкуватися. Сергій Васильович, ваші коментарі. І скажіть, будь ласка, на якому ж моменті хронометражу це все закінчилось? Остановилось це щастя на 1 минуті 23 секундах. І я вважаю, що це отличний результат, тому що я пам'ятаю лично достатньо велике кількість хлопців, які падали з Валерою.